Так, пане Яремо, Привіт. доброго ранку. Привіт, доброго ранку. Дякуємо вам, що ви вийшли з нами на зв'язок. Знаєте, в першу чергу, ми зацікавлені тим, що вам 23 роки, і ви вже плануєте для себе такий великий маршрут. Давайте ви зараз глядачам розкажеш, що саме це буде за маршрут і яка його мета. Ну, так що я займаюся проектом Road to Ukraine. Так що це значить, що я завтра виїжджаю на веломаршрут від 3 тижні, на якому я буду їздити з Бельгії в Україну на велосипеді. З тим чином я намагаюся збирати кошти для дітей, які постраждали від війни на сході України. Бо я дуже люблю свою Україну, я тут вже в Бельгії народився, але все-таки батьки українці, і я дуже гордий, що теж можу себе називати українцем, навіть як я там не народився, і хочу щось віддати своїй батьківщині, і цим чином хочу це зробити. Ти знаєш, дуже приємно от спілкуватися навіть з українцями, котрі живуть за кордоном, тому що ми розуміємо, що нас дійсно багато, і українці, по-перше, ти прекрасно володієш українською, це дуже приємно, так, белісімо, знаєш, як кажуть. Дякую. Є один такий момент, от питання саме України і Бельгії. Ти вирішив допомогти українським дітям, проте, можливо, ти вже довгий час живеш у Бельгії, можливо, буде в тебе якийсь ще проєкт, який буде направлений на Бельгію, аби якось допомагати бельгійським дітям, чи ні? Я взагалі ще не знаю. Мені вже багато людей питають, що я буду робити після цього проєкту, бо насправді я вже більше ніж рік організую цей проєкт. Через коронавірус я минулого року хотів їхати, але я мав відкласти проєкт. Але я ще не думав про наступні плани. Просто я живу в Бельгії, я бачу, що в Бельгії робиться, і, звичайно, тут теж можна дітям допомогти, але в даний момент, що в Україні робиться, там, ну, на сході, ще далі війна, я в першу разу там головна допомога потрібна, і тому я вибрав українських дітей підтримати, бо в цей момент просто, я думаю, то більше термінова допомога. Слухай, це дійсно надихає, тому що інколи у нас в Україні люди не думають про це, а ти так далеко від нас, ти все одно про це думаєш. Але мені зараз цікаво все ж таки зрозуміти, чому саме велосипед. Це взагалі складно. Чому ти брав велосипед? Ну, по-любому, я навіть ще недовго займаюся велоспортом взагалі. Я ціле життя грав у футбол і тепер 2 роки тому більше почав велосипедом їздити, і появилася така думка, і головно просто чому велосипед, бо це правдивий челендж, як кажеться, то не так просто, і небагато людей вже такого робили, і тому-то мене дуже вражило і зацікавило, щоб все-таки спробувати це здійснити. Слухай, ну тоді наступне питання, чи були у тебе такі міні-тур де Франс, аби, знаєш, якісно підготуватися, тому що 2225 кілометрів – це, ну, м'яко кажучи, нелегко. Ні, звичайно, я по-любому, в мене є спонсори, партнери, які мене підтримують, і один з них є тренувальний центр, там, де я здавав тести щодо, вони міряють пульс, лактат, всі такі речі, і я маю, ну, я мав програму, яку я слідкував щодо тренування, і 2 тижні тому я ще зробив такий челендж на підготовку, який називався 1 євро за 1 кілометр. Так що я зробив онлайн-платформу, там, де люди могли гроші перерахувати, і за кожний євро я мав їздити кілометр. Ця акція трохи, ну, дуже добре пішла, насправді краще, ніж я думав, і там назбиралося 1100 євро в той момент, за той день, і в теорії я мав їхати 1100 кілометрів той день, але, ну, я їхав 25 годин на ровері, я виїхав в 11 годині, день після того в 12 годині приїхав і проїхав 400 кілометрів, так що це була
така підготовка. Тобто, взагалі, такий, знаєш, класний момент, що ти поєднав приємне з корисним. Тобто, ти робиш користь, якби отримуєш кошти, але при цьому підтримуєш своє фізичне здоров'я ось саме спортом. Мені ще цікаво, як зараз відбуваються твої підготовки. Ось ти ж якось планував маршрут. Як ти знаєш, що саме за цей час ти встигнеш проїхати таку відстані? Що ти будеш брати з собою їсти, пити? Як це все буде? Мене буде слідкувати машина. Вона наша буде дуже цікава, бо я вчора її здав, щоб надрукувати її своїм логотипом, так далі, то буде дуже класно виглядати. Так що це вже файно, що буде так офіційно. І там буде вся їжа, всі напитки, так далі. Щодо маршруту, я приготував маршрут із тренером, поговорив з ним і, ну, звичайно, теж розділив, коли менше під гору треба їхати, я їду більше кілометрів, і як більше буду підніматися в гори, тоді я буду менше кілометрів їздити. І так розділив, і в теорії ми знаємо через CG-тести, які там здавав, ми знаємо, що я фізично підготовлений, щоб це зробити, в ці відстані їхати. Щодо їжі, пити, я маю спортивну їжу, теж мене підтримує спонсор, дуже класний бельгійська марка, але там в мене вчора додому прийшла дуже величезна коробка, там всякі такі, ну, спортивна їжа і так далі, теж потім такі шейки, щоб відійти від тої поїздки і приготуватися до наступної. Треба їсти багато пасту, рис, ну, вуглеводи, протеїни, то потім, ну, це дуже важливо. Їсти і пити буде найголовніше. Слухай, ну, хочеться також повернутися саме до мети твого міні-такого Тур де Франсу. Скажи, ти пам'ятаєш момент, коли у тебе народилася саме ця ідея? Завдяки чому вона з'явилася? Я абсолютно пам'ятаю цей момент. Це було 2-3 роки тому. Я взагалі ще не активно їздив на велосипеді, але я був в Україні, я щойно прилетів до Львова і на машині їхав в Тернопіль. І я сидів в машині і думав, ну тут все класно, тут файно виглядає. І я бачу хтось, який там на велосипеді їде. І я думав, о, туди було класно покататися на велосипеді. І тоді я взагалі думав, знаєш, що ще би було набагато крутіше, що взагалі з Бельгії в Україну поїхати на велосипеді. І так появилася думка, і потім почав її вже, ну, більше виробляти ту думку. Слухай, ну ти, знаєш, ти такий екстремал, я б сказала, тому що ти плануєш собі не просто прямий маршрут, а з такими доріжками, якими можна спокійно доїхати. Розкажи про сюрприз, який чекає на нас усіх. Куди ти заїдеш, на яку висоту? Ну, я не вибрав найкоротший маршрут, то по-перше. Мій маршрут в Тернопіль є на 600 кілометрів довший, ніж найкоротший, але він буде багато цікавіший. Бо я перше піднімаюся з Бельгії в Берлін, потім з Берліну я спускаюся до Праги, і потім, нормально я мав з Праги просто вже направо їхати в сторону Словаччини, але я ще вирішив додати коло 300 кілометрів, бо я так можу тим чином проїхати ще Відень, Братиславу і Будапешт. Потім після Будапешту я піднімаюся знову, там буду через гори, є такі Татри, будуть там проїжджати, там висота максимальна є десь 1200-1300 метрів. І так тоді через, ну, там проїжджаю і їду в сторону Краків, і потім з Кракова просто вже до Львова і Тернопіль. Так, ну, не можемо не запитати з приводу того, де можна буде прослідкувати за тобою. Під час слідкувати можна все в Фейсбуці, Інстаграмі. Так що сторінка є англійськими буквами написана Road to Ukraine. Так. І там я активно займаюся, ну, підтримую ті сторінки, я їх багато сторіз викладаю. Я пробую дуже цікаво людям показати, що, бо в мене такий принцип, люди вже
Ну, дають гроші на цей проект, які йдуть дітям, сиротам на сході України. Але я хочу тим людям щось ніби віддати. Я їм хочу подякувати з тим, щоб вони могли побачити, що я роблю, чим я займаюся, як мої поїздки проходять. І я там веду сторінку нідерландську, англійською і українською завжди теж, щоб всі люди, які мене слідкують, могли зрозуміти, що там робиться. Ти знаєш, також цікаво, взагалі, ну ти 100% націлений на те, що цей проєкт, цей тріп у тебе вдасться. Але чи розраховуєш на те, що може щось піти не так? Чи переживаєш, ти відчуваєш якусь відповідальність? Я трохи, коли перший маршрут зробив пару днів, докінчив пару днів тому, то трохи переживав, бо там є трохи відстані і висота, але поговорив теж з цим тренером, він казав, це ти готовий на це, ти це зможеш, але по-любому є ніби план А і план Б, ніби як в Празі, наприклад, я буду бачити, що вже трохи важче є, я можу маршрут скоротити на 300 кілометрів, тоді по-любому то ще буде 2200 кілометрів, бо тепер маршрут є 2500 кілометрів. Я думаю, навіть як буде той коротший маршрут вийде, то ще буде добре, бо то ще завжди багато кілометрів. Але тепер ще завжди, в мене в голові я ще намагаюся звертати увагу на план А повністю. Так, ми, слухай, дуже тобі дякуємо, що ти приділив час і вийшов з нами на зв'язок. Ми пишаємося тим, що українці настільки, душевні і зацікавлені люди у тому, аби популяризувати нашу країну. І, можна тепер повністю зі спокійною душею казати «українці всюди». Ми дякуємо тобі. Так, я теж доєднуюся до слів Максима. І, ти вже там, у Бельгії, 100% зірка, і чекаємо, коли ти будеш зіркою у нас. І, звісно, будемо раді, якщо ти завітаєш до нашої ранкової студії і поділися враженням про те, що ти бачив по своєму маршруту і кого зустрів, можливо, цікавого. Супер, дякую. Запрошую всіх на приїзд 19 березня в Тернополі. Клас! Так, ми вже записали. Так, всі зрозуміли, плануємо 19 вересня в Тернопіль. І Тернопіль – файне місто. Вітаю, мене звати Ангеліна Таран, а це ютуб-канал «Правда тут». І ми раді, що ви завжди разом з нами. Готуємо для вас цікавий контент і залишаємо його на цій платформі. Обов'язково підписуємося на ютуб-канал, мене звати Макс Сербін, ставимо вподобайки і пишемо приємні коментарі, адже для вас стараємось.